Согласно описи, высыпаем на утилизацию. Ось так процедура утилізації починається. У плавильній печі піде вилучена правоохоронцями зброя. Її або вилучили з незаконного обігу, або добровільно здали самі громадяни. За процедурою, після завершення судових розглядів у справах, речові докази передаються на відповідальне зберігання, а потім підлягають знищенню. У цій партії майже 3,5 сотні одиниць. Гладкоствольне, самодільне, травматичне, газове, ножі, кинжалы, нунчаки, кастеты. Мы уничтожаем 339 единиц разновидностей предметов. Ліквідують подібні предмети декілька разів на рік під наглядом спеціальної технічної комісії. Процес знищення зброї відбувся у цеху державного підприємства. Його підтверджують актом комісії. У подальшому переплавлена зброя стане матеріалом для виготовлення металевих деталей. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.